Жила-була собі художниця, яка вирішила відзняти курс «Анатомія без болю» для того, щоб людям було легше і швидше, і без нервів зображувати інших людей, особливо для фешн-ілюстраторів, які тільки-тільки починають свій шлях, або для людей, які хочуть навчитися малювати людей. От така от катавасія. Суть в чому? Сиджу я така, заходжу в альбом і дивлюся, що я ж майже дозняла весь курс до кінця, але російською мовою. Малася бути прем'єра цього курсу в березні місяці, але щось пішло не так. Ну, як щось пішло не так, Росія напала на Україну, і цей курс накрився мідним тазом. От, тоді я сиділа, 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 щось мене переклинило, і я вирішила повністю всі уроки перезаписати українською мовою. Плюс, до речі, я змінила наповнення курсу, дала більше удару на анатомію саме по скелету. Тобто є модуль по малюванню скелета, череп, кисті рук. Тобто так ми розбираємо, що ж тут у нас знаходиться, м'язи. Як сама структура стопи, тобто як оці всі кісточки на стопі розташовані, чому от вона настільки складна в зображенні, так? Тому що там насправді дуже-дуже багато різних запчастинок, які треба знати, що вони там є, приблизно, хоча б як вони розташовані, для того, щоб потім можна було це все круто подати. От, розібрали скелет повністю, розібрали побудову ключиць, розібрали побудову лопаток, як спина взагалі малюється, так, як оці ребра, чому от саме так, а не інакше у нас м'язові тканини на ребрах розташовані, що до чого кріпиться. М'язові, ось у мене є така учениця, вірніше, не учениця, а мій манекен Аліса. От, і Аліса мені допомагала, і ми малювали м'язи тіла людини, так, м'язові тканини тіла людини, вид спереду, вид збоку, вид ззаду, м'язи спини окремо ще розглядали, так, тобто тут оці всі штуки, як вони малюються, як воно виглядатиме потім вже на нормальному тілі. І великий практичний блок, де ми пропрацьовуємо, я робила опитувальник такий для своїх учнів і для своїх підписників в Інстаграмі, що їм найважче дається, так? І от дуже багато людей проголосували за те, що в них не виходять руки, в них не виходять ноги, в них не виходять стопи. І саме на оці моменти я дала найбільше уроків. Тобто на складні ракурси, на малювання рук, на малювання ніг, на малювання стоп. Тому я вважаю, що моя авторська метода, те, як я розумію, як це малювати, я цим ділюся. Так? Я не претендую на якусь Нобелівську премію, але так, як малюю я, так, як розумію я ділюся цим з вами.